Україна приєдналася до страйку за клімат в рамках всесвітнього руху Fridays for Future. Перформанс про наслідки безвідповідального ставлення до природи провели під Кабінетом міністрів України. Активісти закликали політиків звернути увагу на проблему глобального потепління і розробити механізми її вирішення на рівні держави. Крім того, вони вимагали від бізнесу дотримання екологічних норм на підприємствах. Символом акції став скелет динозавра, зроблений з пластикових відходів. Він показує, через небезпечне сміття люди теж можуть вимерти. Зараз проходить четвертий кліматичний марш, який проходить в 4 містах. Це Київ, Одеса, Харків, Івано-Франківськ. Ну і інші міста, які там менші. От. Він приурочений до того, що в Мадриді з 2 по 13 грудня буде міжнародна кліматична конференція.